Василь з дружиною на прогулянці у Черкаському парку. Нещодавно подружжя повернулося з Польщі. Чоловік-доброволець пішов на фронт одразу після повномасштабного вторгнення, а звільнився через рік, бо отримав контузію та інсульт. До сусідньої країни вирушив на реабілітацію. Були процедури, нам робили масажі, тут все, всякі терапії, все було у нас. Лікарі дивилися за нами. Було дуже чудово. Бачучи нас, вони плачуть, постійно обнімають нас. Це така підтримка, дуже-дуже тепла з їхньої сторони. Це просто дійсно братський народ, який там допомагає. І ветерани їхні приїжджали, які воювали в Іракі. В цьому нам питалися з ними грати в волейбол навіть. Поїздку до Балтійського моря організувала Польська асоціація поранених і травмованих у місіях за кордоном за підтримки благодійних фондів. За 2 неділі я трошки така стала веселіша, живіша, тобто з якимись другими емоціями. Тобто, ну, все стало трошки на свої місця, трошки, небагато, але трошки. Українців запросили вперше, загалом 40 осіб, і майже третина з них – черкащани. Школа танго, в якій ми займалися з дружиною 5 років до війни. Володимир показує, як танцював з дружиною після відновлення. Після поранення у квітні 2022-го він переніс 20 операцій і зараз наново вчиться ходити. Поїздка до Польщі, каже, повернула смак до життя. Спілкування з такими ж пораненими, як я, спілкування з ветеранами, польськими ветеранами. Є на що подивитись. Тобто, общалися між там. Подивитись, як хлопці відновлюються. Ну, да, це треба, щоб не було депресії. Це питання номер один щодо реабілітації і адаптації наших ветеранів. І хлопців від самого першого кроку, коли вони повертаються в соціум. Тому що окрім реабілітації їх і допомоги їм, потребує допомоги їхні родини. Їм всім потрібно вчитися жити, а нам потрібно вчитися жити з ними. На Балтійському морі українські ветерани з родинами перебували 2 тижні. Поєднували медичні консультації та відпочинок. І запевняють, програму їм організували насичену. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».